російський відбудеться на стадіоні імені і знаю про Снеговолення салют. Ромео, ну що, ви вперше приймаєте участь в цьому кубку? Так. Влітку. Скажи, наскільки буде здатна команда, наскільки ви готові перемагати, чи це буде просто так, пограти в футбол, отримати задоволення, награти склад перед сезоном? Як? Ні, ну ми, звісно, хотімо поіграти, і задачі у нас більш високі, тобто ми хочемо поборотися все-таки за побіду. Кого ти вважаєш фаворитом? Тобто у вас в групі є команда «Штурм», тобі вона відома? Ви, мабуть, з ними ж пересікалися вже у 4-й та 5-й, так? Ну, в 4-й вони з нами не грали, на 5-й я бачив. Побачив їх на команда не плохая, але іграти можна. А кого вважаєш фаворитом даної групи? Не знаю, ми зі «Штурмом», думаю, розіграємо перше місце. Ага, перше місце зі «Штурмом», «Пересвіни Драгон» просто так випадково влилися в цю топору, так? Не випадково, але... Ну так же попав, та так же попав. Це я думаю, ми «Штурм» фаворити. Ага, саме ви є фаворитами, так? Ну що ж, і як вважаєш, що йдете ви до фіналу, якщо на те пішло вже? Я надіюсь. У вас є команди Катанзаров, Фіора, Грекмонт, Кінт. Ну, надіюсь, все-таки у нас вийде дійти до фіналу і побідіть. І з яким рахунком буде перемагати у фіналі? Яка різниця, головне побіду. Все правильно, давай, хай щастить. А з нами одразу два представники команди «Штурм». Хлопці, мої вітання, дякую вам за те, що завітали і одразу у двох. І хотів би спитати вас, от скажіть, тут щойно був представник команди «Болонь», я сказав, що з вами буду ділити перше місце. Чи дозволили команді «Болонь» вийти з першого місця з групи А? Так. Це... Так. Ага, у вас влаштує друге місце, так? Ви хотіли б зіграти? Ми перший раз на першому попали на Катанзаров, а тепер ми хотіли на второму. Ага. Попасть нам. Ви думаєте, що це буде більш фортово, так? Якщо все-таки стартанетилися? Може на третє в кубок УЄФА попадемо. Це зараз називається Ліга Європи. Це називається Ліга Європи. В принципі, ми готові вас туди відправити, якщо ж у вас є таке велике бажання. Ну і, хлопці, скажіть, перший кубок, в якому ви приймали участь, там, спіткнулися на команді Катанзаров. Але чи можете ви назвати його вдалим для себе? Виправили свої сили, зрозуміли, чого варті, зрозуміли, чого варті інші. Чи будуть якісь аналіз тих помилок, які був у першому, чи будуть зроблені правильні висновки? Ну, вже правильний є один, я зрозумів, з другого місця це вже правильно. Стратегія нова. Надіємося, що нам це а ще якась стратегія? Це все секрет і... Діло в тому, що просто Катанзаров хороша команда, тобто попали на сильну суперу. В принципі, даже как бы не стыдно таким проиграть. Ну, а все ж таки, дивись, якщо ви знову Катанзаров грає в групі Б, тепер вони не грають? Вони місце займають, ми фінально там побігли. Так, подожди, якщо вони займають перше місце, а ви друге, то ви знову виходите на них. Тоді будемо перше місце, звісно, або вони будуть. Тоді поділіться, все-таки на друге місце потиснути. Короче, хлопці за Болоні, але їм доведеться крокнути на одне місце. І чи можете передати пару слів своєму організатору Кабакову Івану? Ваня, ми все знаємо. Ваня, ми виграємо. Ваня, ти зараз зайнят. Зайнят? Да. На дачі. Картопочку? Так. Дякую. Ваня, удачі тобі. Ну що? Маша, до свободи доїхав. Перше чи друге місце команда «Штурм» для себе ще не вирішила, тому що по дорозі додому вони все-таки вирішать. І я думаю, що десь там, глибоко серце, вони розуміють, що тільки перше місце, тому що чемпіони завжди вправлені перших місць. Хлопці, все, дякую вам за те, що прийшли. До побачення. Послухайте, скрізь за столом. Ох, ефект, боже! Знав представник команди «Кінгс», це нова команда на кубку ХФЛ, на літньому кубку, я правильно розумію? Ви вперше приймаєте в цьому сезоні участь? Ні, осінь. А літом весна. Ага, а весна приймала, так? Да? Ну як це? Виграли кубок? Так, да, один раз був кубок, один раз виграли. Ага, один раз приймали участь, один раз виграли і один раз участвували. Ось так ось. Ну, як цього разу взагалі команда «Кінгс» планує прийти і виграти знову, чи... Ну, я розумію, що з'являється самими там великими прагненнями і тільки з прагненням перемоги, але все ж таки, чи знайомі вам хоч... Хоча б якісь команди з цієї групи, окрім «Штурма», я так розумію, то там пересікався? Фіора знакомі, ми грали, самі виігрували. Так, виграли. І все. Да. Все. Борис Фіна ми грали, і все, але команда йде з групи А. Веселі? А як грати? Ну, середні. Ну, виігрувати можна, проходячі. Ну, команда Катанзаров, вам взагалі відома? Ну, чи ні? Нічого, так? Слышав, що прошлі турніри, ну, кубок виграли. Виграли вони, так? Кубок. Ну так, виграли. Мабуть, виграли, якщо у них
залу. Ні-ні-ні! Вони не виграли. То значить команда Катанзара виграла. Хлопці, і які цілі далі? Виграли кубок? Будете ще там десь заявлятися? Чи... Ні-ні-ні, у нас просто не випадка времени. Не випадка часу, так? Да? А чим взагалі займається команда Кінс? Работають, учаться. Працювати навчаються, хлопці, так? Да? Ну це аматорська борьба команди, да? Так? Правильно зрозуміло? Ну так, да, ми участвували, ну, поучаствовали, займали перше місце, потім самі знялися з участя. Ну, футбол це головне. Це спорт. Футбол це спорт. Ну що ж, Денис, правильно сказав? Да. Мене звати Володя. Ще раз повторюсь для всіх вас. Просто гонг. Ми дякуємо тобі, що ти завітав сьогодні до нас, і ми сподіваємося, що команда Катанзара зможе і не тільки Катанзара, але штурм і оболонь дати гідний бій команді Кінгс. І бажаю перемог. Хай щастить. А з нами володар кубку. Хотів сказати Ліги Європи, там чого ВІФА. Але просто володар одного з кубків. П'ятого, номер 5, правильно я розумію? Так. Михайло, скажи, як взагалі команда Катанзара приймала участь у четвертому кубку? Прийшли, програли, пішли. Що сталося? Чому виграли п'ятий кубок? За рахунок чого виграли п'ятий кубок? От як ти вважаєш? Ну, я думаю, що ти знаєш за рахунок чого, так? Ну, на самом деле ми готуємося к чемпіонату. У нас більші плани на вторую половину чемпіонату першої ліги. Разбираться как-то вот. И ну еще пока выиграть не собираемся, но хотим хорошо выступить. Вот. Поэтому мы сейчас на кубках больше ведем подготовительную работу. У нас играют разные ребята на каждом турнире. Вот. То есть кто-то пробуется на той позиции, на которой он не играл. Так. Кто-то после травмы. И кубки дают возможность, да? Кубки дают нам возможность так вот поиграть, попробовать какие-то сочетания. Вот, поэтому... Ну, а вот в принципе п'ятий кубок выиграл. Это был основной старт, что я бачу, и Саша был на кубку. Що, кажу, що на четвертому, до речі, його не було. Тебе теж не було на четвертому. До речі, організатора нашого сьогодні день народження. Олександр Сисков. Саня, Саня, мої вітання. Чого ж я не подзвонив? Я пам'ятав. Ти знаєш, я знав. Ну, там, соціальні мережі підказують, у кого коли день народження. Нельзя сказати, що був основний состав. У нас всі ігроки основного составу. Просто на кубках ми можемо дозволити собі якийсь експеримент. Ну и плюс на кубках немножко другой формат, не 10 на 10, ну, да. А ворота большие все равно. Да. Вот. Поэтому в первый раз где-то переоценили себя, где-то сыграли неудачно, а во второй раз тоже начали с поражения, а потом вот выиграли все игры. Окей, и ну, я так понимаю, что вы снова плануете выиграть эти кубки, да? Планы есть такие, что нет? Все так, пришли, поиграем, как мы выйдем. Ну, мы не ставим перед собой задачу выиграть, мы будем бороться за победу, но мы не расстроимся, если мы не выиграем, потому что через неделю после этого кубка у нас уже идет игра чемпионата. Нам надо посмотреть, чтобы все были в строю, чтобы какие-то связки были прочные и все такое. Я просто хотел запитати, что означает эта зірочка 2 и 3? Ты вот напротив команды, напротив команды обороты поставил зірочку. Что это означает? Ты их вважаешь коммунистами? Ні, просто команда «Оболонь» заявила, що вона збирається виграти. Ага, о, ти вже зірочку поставив. А команда «Штурм» сказала, що вона згодна на второе місце в групі. І ти їм поставив друге місце. Да. І команда «Кінгс» в тебе отримала третє місце. Ну, вони просто виступали третіми, і тому я для порядку помітив ці третіми. А чому немає ніякого символу напроти команди «Катанзара»? Чи ти зараз сядеш і напишеш щось там? Ні, «Катанзара» команда дуже скромна. Мы надеемся хорошо поиграть в футбол, может познакомиться с ребятами из других команд, вот, и хорошо провести время. Окей, дякую. Хай щастить, перемог.